Шановне товариство, от ця виборча кампанія, вона черговий раз пробує на міцність, власне кажучи, всю систему державних і суспільних інституцій в Україні. Для всіх уже стало очевидним, що нинішня влада, як то кажуть, чіпляється за те, щоб залишатися владою. Вона, усвідомлюючи весь обсяг своєї відповідальності перед воюючою країною, перед воюючим суспільством, вона розуміє, що або відповідальність, або вона буде залишатися владою. Перша погана новина для неї полягає в тому, що після цих виборів в будь-якому разі все так, як є, вже лишитися не може. От так само, як це було після першого Майдану, так само, як це було після другого Майдану. От незалежно від того, яким буде кінцевий результат виборів, намальований швидше, ніж встановлений Центральною виборчою комісією, але рівень делегітимізації влади є настільки високим, що вона лишатися такою, як є, не може, а вона саме й прагне того, щоб бути після виборів такою самою. Зрозуміло, що я згоден тут цілком з Віктором Сергійовичем, що скандал в Укроборонпромі, ну це навіть не скандал, тут правильне слово було вжите, мародерство, ну це ж річ цілковито, абсолютно, беззастережно є безпрецедентною. В будь-якій країні вона потягла б за собою не відставку стрілочника, тому що Гладковський при всіх його повноваженнях, це все-таки не та особа, яка має нести всю повноту відповідальності за те все, що відбувалося. То в будь-якому разі це б вже була б комплексна відставка і уряду, і розгортався повним ходом процес імпічменту президента, і були б відставки в правоохоронних і силових структурах, і в тому самому оборонпромі. Ви бачите, вони намагаються спустити його на гальмах. І чим більше вони намагаються якось замаскувати цей скандал, приховати його, тим справді, знову погоджуся з Віктором Сергійовичем, у чинного президента Порошенка зводиться на нівець його шанси потрапити до другого туру. Між іншим, тоді конфігурація другого туру теж для України не буде такою позитивною і безхмарною, але це вже буде тема наших окремих розмов. Важливо пам'ятати, що перед новою владою, яка виникне в Україні, сподіваюся, весною вже цього року, перед новою владою постане неймовірно важке питання, завдання. Це реабілітації української держави в очах українського суспільства. Я не думаю, що ту форму української державності, яка є сьогодні, можливо реабілітувати. Тому, вочевидь, перед нами постане питання саме комплексних реформ. Як на мене, моя така суб'єктивна думка, найбільше до цього підготовлена як ідеологічно, так і організаційно команда Юлії Тимошенко. Якщо є якісь альтернативи і вони можуть бути названі і показані, то це треба було б вже зробити вже. На превеликий жаль, таких альтернатив ми не бачимо. Вчора у Тимошенко був великий ефір на ICTV, пан Олег і я, і пан Фесенко, сподіваюся, який до нас долучиться, були його учасниками. І от що зрозуміло, зокрема, із цього ефіру? Те, що є найперше – стратегія, по-друге – політична воля і, по-третє, команда, яка здатна реалізувати ці всі напрацювання, які в новому курсі Тимошенко велися протягом 4 останніх років. Отже, завдання дуже складні, важкі. Ситуація, будемо точно говорити, не безнадійна, але участь суспільства в цих перетвореннях має бути максимально потужною, тому що в інших випадках нас знову очікує період руїни. Дякую. Є один такий парадоксальний момент, він буквально сьогодні оприлюднений Київським міжнародним інститутом соціології. Вже за 11 років вже ведуться дослідження з 2008 року про ставлення українців до росіян і росіян до українців. Так от, серед росіян негативно ставляться до українців 57% опитаних. Це дані Левадо-центру, які акцептовані КМІСом. Серед українців станом на сьогодні 55% українців позитивно
ставляться до росіян. Тобто українське суспільство до російського суспільства попри, гляньте, це є свіжий анонс КМІСу, реліз КМІСу, значить, тобто попри війну, попри те, що у нас величезна кількість бранців в Росії, попри це руйнування і вбивства, і викрадення громадян України, які здійснювалися владою Російської Федерації, попри те, що росіяни, на загал російський народ, ставляться до українців вдвічі гірше, ніж українці до росіян, у нас зберігається цей пієтет. Це одна з деталей того, яким чином Російська Федерація, направду, може втручатися в наші справи. І тут Микола питав, де є червоні лінії. Червоних ліній, як на мене, немає для Російської Федерації загалом. Інша річ, що от проросійський український виборець, він, ну, ми вперше з вами спостерігаємо ситуацію, коли є цілих два кандидати від російського сегменту українського електорату, да, це на сьогодні Вілкул і Бойко. Проросійський український виборець, він значною мірою змінився, і він буде діяти уже не таким чином, як він діяв в часи Януковича. Очевидно, що навіть в цьому сегменті все-таки більшість людей зовсім не прагнуть, особливо побачивши, як розвивається ситуація в Криму і в окупованих територіях Донецької і Луганської областей, жодним чином вони вже не прагнуть опинитися в тому, що називається «русський мір». Але українські політики, ну, передусім, звичайно, ті, що є проросійськими, вони намагаються ще добігти до Росії, щоб скористатися її ресурсами. Ми, маючи на увазі, що Росія буде впливати, направду, на сьогодні, для себе маємо розуміти, що ми не дослідили до кінця всіх напрямків і важелів цього впливу на наші вибори. І тут надто важливо, не так президентські, надто важливі парламентські, тому що у них постійно оце фантомне бажання створити проросійську, воно не здійснене, але вони весь час до цього повертаються, створити проросійську більшість в українському парламенті. Дякую. Дивіться, ми 100% маємо безумовно до цього прагнути, тому що якщо у нас відбудеться знову розлив легітимності, про що багато разів говорилося і в цій аудиторії, не лише в цій аудиторії, тоді у нас питання взагалі державності як такої. Що таке державність як така? Ну, платіжна система, припустимо, чи робота енергетичної системи, чи робота медичної інфраструктури, освітньої, безпекової. Тобто, оце, якщо у нас відбувається такий розрив, відбувається зникнення цієї точки збору, якою по факту залишається посада президента, це є надзвичайно небезпечним. Я на зараз, на ваше питання відповідаючи, я 100% гарантії, що це відбудеться в бездоганно закупкований спосіб, на превеликий жаль, дати не можу. Але принаймні відповідальні кандидати в президенти мають домогтися того. Тому що в чому ознака відповідальності кандидата в президенти? Це наявність команди, наявність політичної сили. Тобто, що вони не самі по собі, що вони все-таки мають на кого спертися. Так от, ці команди мають працювати таким чином, що все-таки влада має бути передана в законний спосіб, всі процедури мають відбутися якомога скоріше і законніше, а тоді вже зразу розуміти, в чому. От Володимир казав, що у нас надзвичайно сюжетні вибори, ну, детективний цей сюжет, він зразу вступаємо в парламентську кампанію. Тобто не буде передиху, літніх відпусток не буде, на жаль. Це ще один, скажімо так, зона турбулентності. Ми з однієї зони турбулентності без передиху вступаємо в іншу зону турбулентності. Але українське суспільство неймовірно відповідальне і справді сильне саме самоорганізацією. Тому думаю, що при активному залученні громадянського суспільства, в правильному розумінні цього слова, а не розумінні грантоїдів, ми все-таки, ну, зобов'язані забезпечити таку передачу. Дякую. Дивіться, було сказано, що оцей скандал в Оборонпромі, він справді дуже сильно зачепив не все суспільство, але він дуже сильно зачепив його пасіонарну частину. Те, що ми зараз побачили, це реакція саме пасіонарної частини суспільства. І ось у Порошенка тут, як це не дивно, є причудовий вихід. От теж тут говорилося, що якщо Порошенко виходить в другий тур,
то результати цього другого туру в будь-якому разі ставляться під великий сумнів. Порошенко міг би на сьогодні заявити, що він знімає свою кандидатуру, він не буде балотуватися. І таким чином він автоматично зробить більш легальними, легітимними вибори в другому турі і дасть можливість повірити і українському суспільству, і нашим західним партнерам, що наступний український президент шостий обраний все ж таки не за допомогою маніпуляцій і фальсифікацій, а вибраний українськими виборцями. Це буде набагато більше сприяти повазі до цього інституту влади в Україні і, знов-таки, більш сприятиме довірі наших західних партнерів до України. Зрозуміло, що Петро Олексійович на такий крок не піде, хоча йому от Володимир Яворівський написав блискучого відкритого листа Петрові Порошенку, чому він мав би все-таки залишитися п'ятим, а не п'ятим і шостим президентом в Україні. Дякую.